Живий ланцюг єдності об'єднав західну та східну частину міста Хмельницького на березі річці Південний Буг. За словами організаторів, участь взяло понад 1000 учасників, студентів, школярів та просто небайдужих хмельничан, які прийшли посвяткувати День Соборності України. Вчителька Ганна Дядик до річки Південний Буг прийшла разом зі своїм класом. Хочу привітати із таким великим святом і 100-річчям Соборності. І бажаю, щоб ми ще тисячоліттями святкували його. Що ми українці, патріоти, а чому нам не прийти? Актори обласного драматичного театру імені Михайла Старицького реконструювали підписання та оголошення акту Злуки між двома делегаціями. Торжественно проголосила Злуку Західньої Української Народної Республіки з Надніпрянською Українською Народною Республікою. Голова молодіжної громадської ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради Анастасія Козак каже, місце для святкування обрали символічно. На Бузі, тому що це саме безпосередньо відбувається на мосту, тобто з'єднання схід та захід разом, це символізує такий фрагмент. А історична реконструкція, щоб не тільки символічно взятись за руки, а ми будемо сьогодні художньо відтворювати саме історію подій історичної давнини. Державний прапор завдовжки 126 метрів розгорнули на річці Південний Буг, каже Анастасія Козак. Студентка Аліна Бортник прийшла на свято зі своїми одногрупниками. День Соборності України – це патріотичне свято, і я хочу провести це свято в своєму рідному місці. Пенсіонер Іван Трубай пригадує, про День Соборності раніше замовчували. Тоді трохи замовчували, а зараз вже відкрито. Да, сьогодні дивився по телебаченню, як в Києві. Да. 100 років рівно. Ну тоді ми не змогли здержати соборності держави, а зараз треба об'єднатися і єдиним бути. Живий ланцюг єдності розтягнувся на 210 метрів між двома берегами річки Південний Буг, додає Анастасія Козак. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.